Прийняття Конституції у 1996 році закріпило правові основи незалежної України, її суверенітет і територіальну цілісність. Конституція, яка нині містить 15 розділів та 161 статтю, має найвищу юридичну силу. Закони та інші нормативно-правові акти приймаються на її основі і повинні відповідати їй. Однак реалії, запевняють опитані нами рівняни, такі відмінні від написаного на папері. Держава звикла не завжди дбати про людину, через що вони... Вони порушуються наскрізь. І мені, як підприємцю, це особливо видно. Це, я думаю, мрія багатьох наших земляків, зокрема Рівненщини, щоб це було насправді так. Але це, на жаль, залишається лише на сторінках нашої Конституції. Хоча будемо сподіватися, можливо, щось буде в майбутньому нормально. Про те, що все зміниться на краще, переконані чиновники. Під час урочистостей з нагоди Дня Конституції України вони говорили про необхідність її дотримуватись. Кажуть, аби всі жили за законом, проблем було б менше. Однак і Конституцію, запевняють чи не одноголосно, яка пережила вже не одну поправку та зміну, нині потрібно все ж таки доопрацьовувати. На сьогодні конституційні норми містять низку суттєвих недоліків. Зокрема, нечіткість принципу народовладдя, а саме права народу змінювати та встановлювати конституційний лад, недосконалий спосіб формування та відповідальності уряду. Реалії сьогодення довели, що Україна потребує нагальної модернізації усіх сфер суспільного життя. Маємо зробити певні кроки, внести певні зміни для того, щоб провести адміністративно-територіальну реформу. Нічого більш успішного в управлінні немає, ніж місцеве самоврядування. Тобто громада мають знати, які їх проблеми турбують, виробляти рішення по цих проблемах, приймати ці рішення і реалізовувати їх. Сьогодні ж у нас, на превеликий жаль, поки що конфліктна система влади. Щоб наша Конституція, наші бажання дотримувались, дозволили нам побудувати таку ж процвітаючу, економічно могутню, європейську, українську Україну. У передсвятковий день під час урочистостей для глядачів зі сцени звучав оркестр обласної філармонії, гурт сільських музик, а також свою майстерність демонстрували танцювальні колективи. А ще традиційно роздали декілька нагород, звань та подяк. Зокрема, заслуженого діяча культури присвоїли Галині Швидків. Заслуженою стала і головний лікар Рівненського обласного перинатального центру Вікторія Єнікеєва. Вікторія Катеринчик, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».